керується такою ручною педалькою. Ну, тобто, наприклад, якщо щось там банально впаде, там, наприклад, от балончик від комарів. Мені не треба вже не гнатися, я просто його схопив, підняв. Акуратно поставив на місце. Побутові прилади та ліжко із прилаштуваннями, звичайна меблева тумба та візок. Такий невеличкий куточок в реабілітаційному центрі Львівщини має захисник Максим Веприк. Навіть банально собі апельсин не вріжеш, тому що одна рука, немає. Важке поранення руки та обох ніг Максим отримав у січні неподалік Солодара. Там він майже рік боронив Україну від російських окупантів. Мінометна позиція була. Ми якраз бігли до міномета виконувати вогневе завдання. Чи це так просто рашистам повезло, чи вони нас десь вицепили дроном, не знаю. Ну, факт того, що ми біжимо, бах, ми вже лежимо. Разом із Максимом поранення отримали ще троє побратимів. Попри біль та рани, саме вони надали йому першу меддопомогу. Розумієш, типу, ти лежиш там, чуєш запах пороху, потім такий дивишся, рука твоя тут на куртці просто отко, на шматках з куртки отко висить. От, пробуєш порухати ногами, розумієш, що ти не можеш ними ворушити, ти отко просто на спині лежиш. За життя Максима почергово боролися медики з різних українських лікарень. Всього захиснику провели майже два десятки надскладних операцій. Сказали, типу, або ми тобі лишаємо цю ногу, але твоїм неркам капут, або ми її тобі ампутовуємо і хоч рятуємо тебе. І тут теж хотіли спочатку теж ампутовувати вище коліна. Ну, я це коліно, грубо кажучи, випросив. Бо воно було в осколку, воно з осколками було, з контрактурою. Тобто лікарі мені не давали жодної гарантії на те, що воно буде робоче. Після операції боєць проходить реабілітацію. Щодня силові навантаження та різноманітні вправи. Основне завдання для Максима – зміцнити м'язи та підготувати кінцівки до протезування. У надскладних вправах допомагає реабілітолог. Йому поки не вдається. Мене завалити. А він намагається з усіх сил. Це вже набагато сильніше, ніж раніше. Бо була проблема з тими м'язами, з силою в лівому плечі. Вже була візуальна деформація. У реабілітаційному центрі Максим часом не нехтує. Щодня робить більше, аніж заплановано медиками. Чоловік якнайшвидше планує стати на протези. Зараз в нас є слабка віддача м'язового імпульсу. І потрібно відновити контроль над м'язами. Тому що це в подальшому для протезу буде надзвичайно важливою річчю. Та попереду чекає ще одна операція, а далі протезування. Через велику ампутацію встановити почергову протези захиснику медики не можуть. Тож на усе потрібно багато часу. Максим сподівається до кінця року знову почати ходити на протезах. І без вагань, розповідає, повернувся б на фронт до своїх побратимів. Якби я хоча б мав дві руки, то, можливо, я би ще якось пригодився в себе в підрозділі. Мінімально якось там, не знаю, там, хоча б попробуй рукою з роботою займався чи будь-чим. Не знаю, там навіть би сказали, там паяй скиди до дрона. Пофіг, я буду паяти. Максим щодня пильно стежить за новинами із фронту. Каже, перемога обов'язково буде за нами, але для цього кожному треба докласти чимало зусиль. У нас хтось має міняти. Несу тут от поранених, як ми, а й тих хлопців, хто там воюють. Мої побратими вже, вибачте, півтора роки воюють. Це психологічно дуже тяжко. І вони виснажуються. Із вірою в перемогу зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.